Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет. Доброго ранку. Завдання поїхати в Катар для збірної України стає все складніше. Після половини матчів відбору у нас лише 4 очки. Ще перед грою з Казахстаном новопризначений Олександр Петраков заявив, що поразка фактично означатиме для нас виліт з боротьби за путівку на чемпіонат світу. Українці чудово почали гру проти Казахстану. Яремчук забив уже на другій хвилині. Могли забивати ще, але не вийшло. Перший тривожний дзвіночок для нас пролунав після перерви, коли лише ВАР скасувала гол казахів. Але згодом ми таки пропустили від Валіуліна. Здавалося, дебютант Данило Сікан врятував гру в компенсований час. Проте Валіулін встиг забити знову. Я говорив, компліменти вашої команди. Дисциплінована, хороша команда Казахстана. І предупреждав своїх футболістів, щоб не розтрачували голевые моменти. Понимаете? Ну, наверное, не достучался. Я даже не знаю, с чем это связано. Впервые, откровенно говоря, такие ошибки допускались. Профессиональные футболисты не могут забить мяч. И концовка, получить такой гол, один, потом второй. Ну, мы будем разбирать, спокойно поговорим с ребятами. 2-2. Четверта нічия українців у нинішньому відборі. Трішки підсолодили нам відчуття після цієї гри французи. Чинні чемпіони світу не зуміли переграти Боснію та Герцеговину 1-1. Тому після цього матчу ситуація для нас не виглядає поки критично. Французи перші, а ми другі. Втім, фіни відстають лише на 2 очки і мають аж 2 гри в запасі. Тому нам вкрай потрібно вигравати в наступних поєдинках. Щоправда, перемоги потрібні і Франції. Проти французів нам грати вже в суботу на Олімпійському. Спонсор показу Favbet. Favbet всередині гри. У самому розпалі змагання на кортах останнього сезону тенісного турніру Великого Шлому US Open Еліна Світоліна впевнено вийшла до третього кола американського мейджора. П'ята ракетка світу у двох сетах не залишила жодних шансів іспанці з третьої сотні рейтингу WTA Ребеці Масарові 6-2 та 7-5. У третьому раунді змагань українка зустрінеться з росіянкою Дарією Касаткіною. Вона відправила додому срібну призерку Олімпіади в Токіо, чашку Маркету Вондроусову. Впевнено крокує далі і чинна чемпіонка Ролан Гарос Барбора Крейчикова. У другому колі US Open вона знищила американку Крістіну Макхейл 6-3 та 6-2. Далі на чашку чекає росіянка Крістіна Рахімова.